Всьому в Україні говоримо про події цієї п'ятниці. У студії Тетяна Почвітає вас. Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний рік. Головний кошторис країни депутати винесли на голосування вже близько півночі. За проголосували 273 народні обранці. В цьому бюджеті уряд запланував підвищення прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати. Найбільші видатки з кошторису планують виділити на оборону – більше 165 мільярдів гривень, на освіту – 217 мільярдів 500 мільйонів, а ще на ремонт доріг передбачено майже 47 мільярдів гривень. До того ж, як взяти це до бюджету, до депутати продовжили мораторій на продаж сільськогосподарських земель ще на рік, до 1 січня 2019-го. Також ухвалили поправки до податкового кодексу і підвищили собі зарплати, прирівнявши її з міністерськими. Говорили в парламенті напередодні також про перспективи розмінування території на Донбасі. Депутати та представники міністерства із тимчасово окупованих територій зустрілися зі спеціалістами Хорватського центру із розмінування Кромак. За словами віце-спікера парламенту Ірини Геращенко, нині в Україні важливо створити національну миротворчу стратегію, яка вирішуватиме це питання. Адже навіть після завершення війни на Донбасі, після бойовиків, залишаться тисячі закладених вибухівок. На сході загинув український військовий. Він підірвався на розтяжці. Ще двох минулої доби було поранено. Бойовики не припиняють обстрілювати опорні пункти сил АТО. Найгарячіше на Донецькому напрямку – передмістя Авдіївки. Окупанти обстрілювали з мінометів в районі шахти Бутівка та біля Мар'їнки і Широкиного. Бойовики гатили з гранатометів та стрілецької зброї. На Луганщині зі 120-міліметрових мінометів російські найманці обстрілювали Троїцьке. Неспокійно було і біля Кримського, Лбачевого, Зайцевого та Станиці Луганської. Питання звільнення заручників обговорили міністр закордонних справ України Павло Клімкін та глава МЗС Росії Лавров. Це перша зустріч дипломатів тет-а-тет від 2014 року. Переговори відбулися у Відні під час Ради міністрів ОБСЄ. Напередодні Клімкін проводив перемовини із держсекретарем США Рексом Тілерсоном та спецпредставником у справах України Куртом Волкером. Дипломати обговорювали миротворчу місію на Донбасі, додаткові санкції проти Росії та подальший тиск на Москву. Семеро людей постраждали внаслідок пожежі в одеському трамваї. Загорання сталося напередодні ввечері в час пік, коли транспорт був набитий пасажирами. Люди в паніці почали вибивати вікна, вчинилася тиснями, всіх пасажирів екстрено евакуювали. Деякі з них надихалися чадним газом, частина отримала легкі травми. Попередня причина – займання електропроводки в вагоні, повідомили в патрульній поліції міста. СБУ спільно з поліцією Нідерландів затримала полтавчан, які налагодили постачання кокаїну із країн Латинської Америки до України. Переправляли наркотик транзитом через Євросоюз. В Амстердамі затримали організатора бізнесу та кур'єра. При собі в них було 7 кілограмів кокаїну. Одночасно українські силовики в Полтаві та на пункті пропуску в Чернівецькій області затримали ще 3 учасників банди. Як з'ясувалося, ділки не лише торгували кокаїном в Україні, а й вирощували марихуану для продажу у Великій Британії. Співробітники дитсадків, техпрацівники шкіл і медперсонал Воловецького району на Закарпатті вже кілька місяців сидять без зарплати. Чиновники кажуть, в місцевому бюджеті грошей немає. Люди в розпачі, перекрили трасу. Працівники дитячого садка в селі Підполоззя не отримують зарплату ще з вересня. Марина працює тут вихователькою, її чоловік Руслан – оператором котельні. У них двоє дітей-школярів. Сім'я ледве виживає. Подумають про заробітки за кордоном. Живемо у батьків. За рахунок їх, у яких 1200 пенсії. Мамо, хочу мандаринку, Кароліночко, почекай, вже скоро буду мама мати гроші та купимо і цукерки, і мандаринки. Завідувачка розповідає, робочий день в дитсадку починається і закінчується запитанням, коли дадуть зарплату. Але вона всім чесно відповідає, не знаю. На це питання навіть не можуть відповісти нам у районі. Вони кажуть, що всі служби повідомлені, всі знають, а візи нині там. Без грошей сидять і техпрацівники місцевої школи, прибиральниці, завгосп і кухарі. Я написала заяву на звільнення, за мене платять мої діти, мені ганьба перед моїми дітьми. Іде Миколай. Зарплати співробітникам дитсадків, техпрацівникам шкіл і молодшому медперсоналу за законом повинні платити з місцевого районного бюджету. Голова райадміністрації каже, регіон дотаційний, без фіндопомоги не обійтися.
Я на Мінфін вплину? Як? Чи на бюджетний комітет Верховної Ради я вплину? Дотація вчасно не поступила, тому що скинули все на районний бюджет. Обласна влада допомогти району теж не може. Крім Воловецького, зарплати не отримують і в Міжгірському, Тячівському та Хустському районах. Сьогодні у обласному бюджеті меж повісилась. У нас навіть гривні немає на ліквідацію наслідків, не дай Бог, щось тут станеться. Все, що ми могли з районних бюджетів, з обласного бюджету, ми вигребли. Ми надіслали офіційний запит до Мінфіну із запитанням, коли Закарпаття отримає фінансування. Відповіді поки що немає. Тим часом люди чекати не стали. Вихователі, шкільні кухарі, медсестри і санітарки вийшли на трасу Київ-Чоп і майже на годину зупинили рух. У такий спосіб намагаються достукатися до чиновників. Ольга Теребинська, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер. До Нового року ще майже місяць, а в Миколаєві вже масово вирубують сосни. Дерева вивозять щодня цілими машинами. Чому ніхто не завадить браконьєрам нищити ліс, з'ясовували наші кореспонденти. Остається ось такий ствол, який вже далі рости не буде. Все, дерево пропало. Днем зріжуть, припрячуть, а ночі вивозять. Бізнес у людей. Сергій Кривий живе неподалік Матвіївського лісу. Чи не щодня ходить туди на прогулянку. Каже, не раз бачив, як вивозять сосни. Причому цілими машинами. Переживає за ліс і Сергій Савченко. Він один із небагатьох місцевих активістів. Нині приїхав висадити молоді дерева. Сподівається, більшість із них вціліє. Але для цього треба, щоб у лісу був господар. От тут на 12 квадратних кілометрів немає чоловіка, який від лісхоза би представляв власть і слідив за лісом. У лісгоспі виправдовуються, штат замалий. На 100 гектарів дві людини. Контролювати всі ділянки вони просто не в змозі, та ще й працюють на півставки. Можна сказати, що при належному фінансуванні лісгоспи готові відновити працю в належному обсязі, тобто роботу проводити, зменшити до мінімуму лісові пожежі і самовольні рубки. Активісти ж упевнені, аби зберегти дерева від зрубування, багато грошей не треба. Достатньо 3000 гривень. Купимо мотопомпу і покрасимо все це, або ізвістю, або водоемульсійною краскою. Якщо прийдуть, скажімо, різати, не буде сенсу його різати. От. І продати таку ёлку буде невозможно. Є ще одна проблема. Навіть якщо браконьєрів і ловлять на гарячому, ті покарання не бояться. Максимальний штраф – 170 гривень, незалежно від кількості зрубаних сосен. А от продають їх на стихійних ринках – щонайменше гривень за 250. Тож, схоже, єдина надія на активістів, які хоч якось намагаються врятувати дерева від знищення. Андрій Кравець, Сергій Ігнатенко, Ігор Попов. Новини, Миколаївська область. На північ Великої Британії насувається шторм Кароліна. Поблизу узбережжя Шотландії здійнявся шквальний вітер. Влада просить громадян готуватися до стихії. Наголосили про середній рівень небезпеки. В окремих регіонах можуть відключити електрику. На півночі Об'єднаного Королівства скасують авіарейс. Тимчасово зупиниться поромне та залізничне сполучення. Рятувальники попередили про можливі руйнування будівель, розташованих неподалік узбережжя. Двоє школярів загинули і ще 15 поранені внаслідок стрілянини в американському штаті Нью-Мексико. Стрілець зайшов на територію школи, там відкрив вогонь по дітях, а згодом застрелив і себе. Хто він, правоохоронці поки що не розголошують. Місцеві журналісти припускають, стрілець міг бути учнем тієї самої школи. Королева Великої Британії офіційно спустила на воду найбільший авіаносець у світі. Тепер судно готове до виконання бойових завдань. Урочиста церемонія відбулася на півдні країни. Участь у ній взяли члени королівської родини та тисячі гостей. Авіаносець почали будувати у 2009-му. Перші випробування відбулися влітку. До екіпажу входять 600 людей. На палубі можуть розміститися 40 літаків і гелікоптерів. Коли корабель вперше спустили на воду, розбили пляшку віскі, а не шампанського, як роблять завжди. Щорічний фестиваль світла стартував у французькому Ліоні. Видовищне анімаційне шоу з'явилося на стінах міської мерії, а ще на костелі та фонтані. На вулицях сотні світлових інсталяцій від митців із різних куточків Франції. На деревах та стовпах різдвяні гірлянди, навіть коней дизайнери вбрали у попони з ліхтарями. Завершиться фестиваль цієї неділі. Наступний випуск новин дивіться о 8:00. Приємного початку п'ятниці.